В актовій залі гімназії Володимира Балуха зустрічають оплесками. Урок проводять у формі діалогу. Учні і вчителі ставлять запитання, Володимир Балух відповідає. Я хочу вас запитати, як ставитися ви до розведення зараз наших? На жаль, чи на щастя, я не бачив цього моменту. Я тоді був ще в тюрмі, коли просто розвели всю Україну, я так розумію. Тепер вже я це остаточно розумію, що розвели всю Україну за допомогою того самого телебачення, застосування тих самих кегебістських технологій. Під час уроку Володимир Балух пригадав історію про те, як борщівські майстрині вишили і передали йому вишиванку. Це було у червні 2019-го, ось так вона виглядала. Володимир Балух каже, такий вчинок надихнув його написати вірш. В них доля України вишивана з тих, хто всупереч родині, ні в поточних, карбують хрестиком на полотні з ниток простих, свій генний код із впертістю і завзятістю в комах, ще є незламним і непереборним в віках. По завершенню патріотичного уроку Володимиру Балуху аплодували стоячи. Дуже цікаво знати, що робиться не на Західній Україні, від людини, яка там була, і від людини, яка жила там, яка бореться з агресорами. В силу того, що більшість школярів не цікавляться самими в'язнями, їм більше важливі актуальні новини, тобто, наприклад, недавно це було розведення військ, вони не знають про те, які умови у тих політв'язнів. Це допомагає формувати правильну соціальну орієнтацію підростаючого покоління. Володимир Балух розповів, Тернопіль – четверте місто, в яке він приїхав, щоб поспілкуватися із молоддю. Мені просто телефонували мої земляки, які виїхали з Криму і тут працюють у школах в київських. І просто бачачи, що відбувається у вихованні дітей, є необхідність в живому спілкуванні. От вперше це вони почали мене запрошувати на зустрічі. Це завжди для мене дуже важко, бо це дуже зворушливо. З Україною все буде гаразд. Доки в нас є такі і вчителі, і такі учні, то в Україні є майбутнє. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.